Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, зараз доєднується до нашого марафону. Пане Василю, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітаю студія. Пане Василю, ну от буквально зараз побачили ми сюжет про те, як вимушені переселенці змушені шукати собі нову роботу, влаштовувати нове життя. Але це всередині країни, а майже 5 мільйонів українців виїхали за кордон, в Європу. І, ну, як ви знаєте, не всі країни європейської спільноти надають фінансову допомогу нашим біженцям. І треба теж шукати роботу. На яку роботу там можуть розраховувати українці? Знаєте, мені дуже сподобалось те, що сказала героїня сюжету, який тільки що демонструвався. Варили сталь, нема такої роботи, будемо варити борщі. Приблизно в такій самій ситуації опинилися українські жінки, бо з тих, що виїхали, майже 80% – це жінки або діти. Це люди, які взагалі-то виїздили для того, аби опинитися якомога далі від війни, люди, які виїздили спочатку не в пошуках роботи, а вже потім на місці зрозуміли, роботу за своїм фахом вони знайти не можуть, в них нема відповідної кваліфікації, вони не можуть підтвердити свої дипломи, вони не знають місцевої мови, і тому погоджуються на звичайну роботу, звичайну фізичну працю, до якої можуть долучати жінок. Тобто це і готельно-ресторанний бізнес, це і сфера обслуговування, харчова промисловість. Наші жінки за кордоном дійсно не хочуть сидіти на шиї будь-якої держави і знаходять для себе роботу, яку вони можуть дійсно виконувати тут і зараз. А скільки можуть заробляти гроші? Чи буде достатньо цих коштів для того, щоб прожити? У будь-якому випадку жінки, які працюють за кордоном, отримують заробітну плату на рівні місцевих мешканців і в будь-якому випадку не менш, аніж мінімальна заробітна плата в країні перебування. Наприклад, у Польщі українські жінки заробляють не менше, аніж 3 тисячі злотих, а за сьогоднішнім курсом це майже 22-24 тисячі гривень на місяць. Враховуючи рівень цін на продукти харчування, цих грошей вистачає, аби забезпечувати себе, звісно, утримувати своїх дітей чи літніх батьків, які вони туди вивезли, а деякі ще й допомагають чоловікам, які знаходяться в Україні, які, на жаль, на сьогоднішній день теж опинилися в ситуації тимчасового безробіття. От ви сказали, що дуже складно знайти роботу за фахом і доводиться все-таки працювати руками або те, що запропонують. Якщо людина, наприклад, знає мову і має певний фах, ну, наприклад, бухгалтер, чи може вона там працювати за своїм фахом? Знаєте, це дуже розповсюджене питання, але відповідь дуже проста. Український бухгалтер, навіть якщо він знає польську мову на достатньо високому рівні, повинен, по-перше, вивчити податкове законодавство Польщі, а потім ще і виграти таку конкурентну гонку з місцевими бухгалтерами. Ну, це достатньо важко. Набагато простіше за кордоном працевлаштуватися нашим фахівцям галузі IT, або набагато простіше працевлаштуватися тим, хто тут, в Україні, фахово працював руками. Але це в більшій мірі стосується саме чоловіків, які знаходяться в Україні. От ви згадали Польщу, і дуже багато людей, майже, здається, 3 мільйони, приїхали саме в Польщу. А які ще привабливі країни для наших біженців, і де легше знайти роботу? Насправді українці роз'їхалися по всім країнам європейської спільноти. Наші люди є і в Португалії, і в Данії, і в Швеції, і в Норвегії. Вони є і у Франції, і в Німеччині. Але якщо, наприклад, Німеччина – це країна, яка хоче, щоб в них працевлаштовувалися в першу чергу фахівці зі знання мови, то, звісно, вони пропонують українським жінкам можливість вивчити мову, адаптуватися і таке інше. Але з'являється завжди питання, за що жити, яким чином все ж таки годувати себе та свою родину. І я хочу звернути вашу увагу, що це проблема не тільки українців, які заїздять от в таких умовах до Європи. Це, до речі, стосується всіх без виключення, як біженців, так і трудових мігрантів. В нових країнах вони працюють переважно у сфері звичайної фізичної праці і не за своєю кваліфікацією. А на вашу думку, от ті люди, які пройдуть от все це пекло європейського працевлаштування і потім будуть мати якийсь сталий дохід і будуть уже, так би мовити,
більш-менш нормально там жити, чи повернуться вони назад? Чи ми втратили це населення? Це дуже серйозне питання, і в першу чергу воно залежить від того, коли буде перемога, коли закінчаться військові дії. Бо з кожним місяцем, коли там залишаються люди, вони все більш соціалізуються, вони намагаються для себе якимось чином прилаштуватися. І, на жаль, після війни загальна хвиля міграції, вона не зменшиться, бо до тих жінок, до тих дітей, які знаходяться за кордоном, поїдуть їх чоловіки. Бо, на жаль, наслідком військових дій буде падіння ВВП нашої країни, буде зменшення рівня життя в країні і зменшення рівня заробітних плат. Тому після війни, на жаль, хвиля міграції не зменшиться, а можливо навіть і збільшиться. Зараз яка ситуація? Чи є відсоток людей, які повертаються, і ті, хто ще виїжджають? На сьогоднішній день взагалі склалася унікальна ситуація, що згідно опитувань, які проводилися в таких країнах, як Болгарія, Чехія, Словаччина, Польща, Угорщина, майже 80% людей кажуть, що як тільки закінчаються військові дії, вони одразу повернуться в Україну. І дійсно, на сьогоднішній день кількість тих, хто повертається, більше, ніж та кількість, що виїздять. Але, знову ж таки, все буде залежати від того, коли закінчаться військові дії. От разом з тим, що люди шукають роботу, не знаючи мови, не знаючи країну, потребують допомоги. І в цей час активізувалися і шахраї, які хочуть надати якусь, так би мовити, допомогу, але обкрадають людей або обманюють. Яка з цим ситуація? На жаль, кількість тих, хто хоче ошукати людей, які опинилися в дуже обтяжливій ситуації за кордоном, кількість шахраїв, вона не зменшується. І тому я завжди кажу людям дві простих поради. Перша порада. Якщо ви шукаєте роботу за кордоном, в жодному випадку не погоджуйтесь на нелегальне працевлаштування. Завжди працевлаштовуйтесь виключно легально. І другий момент. Ніколи не платіть за своє працевлаштування. Як тільки ви почули, що хтось каже вам, що заплатіть мені 100, 200, 300, 500 євро, я тобі знайду гарну вакансію, знайте, перед вами звичайний шахрай. В Європі, як і у всьому світі, за працевлаштування людей завжди платить роботодавець. Якщо посередник хоче отримати гроші від пошукача роботи, це звичайний шахрай. А куди ви порадили звертатися українцям для того, щоб знайти роботу? Якщо ви знаходитесь вже за кордоном, можна звертатися як до волонтерів, так можна звертатися, і це буде ліпший варіант, звертатися до місцевої служби зайнятості, бо і в Польщі, і в Німеччині, і в Чехії, і навіть і в Португалії, і в Італії вводяться консультанти, які можуть розмовляти українською мовою, і ви зможете дійсно собі там знайти роботу. А за який термін приблизно можна отримати? Все залежить від конкретної особи. Наприклад, я знаю випадки, коли виїздили жінки до Польщі, які хотіли одразу знайти роботу, і вони працевлаштовувались на звичайних пекарнях. І ось люди знаходили собі роботу буквально там за 1-2 дні. І навпаки, якщо мова йде про якогось дійсно серйозного фахівця зі знанням мови, який дійсно може розраховувати на працевлаштування, наприклад, як аудитор, то така людина може шукати роботу і 3-6 місяців. Але так само шукають і європейці, бо це нормальний термін для працевлаштування фахівця високого рівня. А щоб ми розуміли, от мінімальна, ну ясно, що в різних країнах мінімальна зарплата, ну в середньому, яка мінімальна зарплата, на яку можуть розраховувати люди? Якщо ми кажемо, знову починаємо з Польщі, то це 3 тисячі злотих на місяць, це приблизно 22-24 тисячі гривень. В Чехії, яка, звісно, набагато менше йде, набагато вже важче працевлаштуватися, наші жінки можуть розраховувати на заробітну плату до 26 тисяч гривень. Якщо мова йде про Німеччину, але Німеччина хоче, знову ж таки, фахівців і зі знанням німецької мови, то там мінімальна заробітна плата 1600 євро на місяць, а це вже приблизно під 60 тисяч гривень. Знову ж таки, все залежить від того, де знаходиться людина і на який в неї фах, і де вона саме хоче працювати. Я вам дуже вдячний, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Взаємно.
Це був Василь Воскобойник, президент Української асоціації компаній з міжнародного працевлаштування.